Поважаний ksiądz Віталій, дозвольте выказать вам щирую вдячность от тых, кто счастье имел послухать вас и оценить науки вашей значности. У гэты светлы, великодный час, сакрамент споведи, коммуния святая, что вы смогли нам, Ойче, уделить, и глубиня казанию захопляя, и хочется долепше изменить. Свое життё, учинки, словы, справы наполнить верою свой шай земний. А реколекції час такі цікаві, як подих новой, молодой весны. Живая вера ваша наполняя, душу спокоем, радостью, святлом. У воскресенье Иисуса чекаем, и перемоги добрині над злом. Нехай Пан Бог одорить вас здоров'ям, хай Єсус у вас просто благословляє, з повагою, удячністю, любов'ю вам квітки весновые урожає. Перед тим, як прочитаємо прохання явки, з цього боку так само хотів би подякувати за можливість, Богу подякувати передусім за можливість перебувати в цьому костьолі, в цій святині Пригожій разом з вами, так шмат людей, щиро кажучи. Я в свій час був вікарем, як повідав міською в Червоному костьолі, довгий час працював у архікатедральному костьолі, серед іншого було відказано за трансляцію Святої Парадою. Може, там не бачив, але голос чув, може, знайомий говорить, який парафіяни, кажуть, ми ось чули голос знайомого по радіо, як часто виступали. І як я казав, в перший день, в п'ятницю, що ваша парафія, ваші гостини, вони так близькі, коллекцию на перший раз тут молюся як рефлекціоністу в цьому костьолі, але знов догледження знайомості гостей, не тільки з Отцом Владимиром вчилися разом на год старейший в семінарі, сам пам'ятаю Сенс Марат, знайомий з Отцом Романом, після іншого довгий час працював, що разом були в Публікарі з Отцом Дмитрием Бухальським, коли приїжджали в Буслав на фест, на урочистость, то він запрошав сюди в Заборці, свою малую родину там переночувати, там банки після прививки некий зробити додому. І ведеться так само в п'ятницю молився іншу, серед інших інтенцій була за померлих, і Коростів, так, це був п'ятницю. І я так пам'ятаю, у нас, наприклад, молодечна, я скажу, з парафії якої похоже, як молодь католицька, там, на 108 був викладена. І була така, серед молодці такі дівчини, Людмила, Ірина, зараз наша мати на Гурко, а так баці Кізіна, дівоча Кізіна, а ось, муж Кізіна, а дівоча Коростів, вона так само, з Заборців. Ось я таки потелефонував, він зараз у Польщі з мужем, кажу, слухай, ось молюся іншу за Коростів, мовчимо, тут воєнний керівник, він каже, мовчимо, не близько, але там полова Коростів, але передавати привітання парафіянам. Ось я так само, користаючись можливістю, передаю привітання і ще раз хочу сказати, що враження у вашій парафії, в Гоголі, на стінах, теплые, приємні, дякую Богу ще раз за цю можливість, яку він дарував, і за все доведеться здоров'я. Зараз парафія така трохи менша по кількості вірників, і так буває, що парафія коли більше вірників, больше запал ситуации начинается, что если люди, которые потребуют Бога, которые потребуют сакрамента, это значит, потребность свята.